голос. Під такою назвою на Майдані Незалежності в Києві відбулася акція на підтримку Олега Сінцова, який оголосив безстрокове голодування з вимогою звільнення українських політв'язнів. Його друзі, колеги, кінорежисери, актори, музиканти, телеведучі читали зі сцени уривки з творів Сінцова. Перша збірка його автобіографічних оповідань побачила світ 2015 року. За нею вийшов роман «Купіть книгу, вона смішная». Учасники акції хотіли побільше розповісти про життя та особистість режисера та в черговий раз привернути увагу до проблеми в'язнів для якнайшвидшого їх звільнення.